Окупанти посилюють тиск на громадян, які не оформили російські паспорти. Зокрема, з 1 січня 2025 року їх вважатимуть іноземцями та можуть депортувати з тимчасово окупованих територій. Про це розповіла Суспільному начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Якою може бути ця процедура, окупанти не прописують. Проте таку можливість залишають. Як показує практика минулих видворень, алгоритм може бути наступним. Виноситься рішення про небажаність перебування цієї особи на території. Якщо людина не залишить країну, її піддадуть примусовій депортації. Проводяться розшукові дії, людину відправляють у спецприймач так званий силовиків і далі видворення з територій РФ, як вони називають наразі окуповані території. Мешканці з українським паспортом просто не мають жодних прав на тимчасово окуповані території. Ні на майно, ні на автівки, ні на нерухомість, ні на ведення бізнесу, ні на відвідування родичів. Ми ж розуміємо, що сьогодні людина з українським паспортом навіть заїхати на територію РФ вільно не може. Ворог багато разів погрожував тим, що якщо не будуть оформлені паспорти РФ, то наших мешканців будуть виселяти з тимчасово окупованої території. Я не думаю, що саме зараз і через 90 днів розпочнуть, тому що вони вже декілька раз це говорили і це не робиться. Але і також є випадки, коли депортують людей, вивозячи їх на останній блокпост Васильівки і просто відпускають пішки йти до найближчого нашого українського блокпосту. За словами Вікторії Галіціної, якщо людина не отримала російський паспорт, але оформила візу чи патент на проживання, її перебування на тимчасово окупованій території, ймовірно, вважатиметься законним. Та попри це, нових обмежень для тих, хто не має паспорта РФ, чимало. Особи, які проживають на окупованих територіях і не мають російського паспорту, підпадають під дію заборони. Це заборона на реєстрацію юридичних осіб і приватних підприємств, заборона на покупку нерухомості і авто, заборона постанови нерухомості на кадастровий облік, реєстрація транспортного засобу, обмеження права управління транспортним засобом. Також відмова в екзаменах на водійські права, відмова у відкритті банківського рахунку і проведення банківських операцій.